Ситуація на кордоні, зокрема, стала топ-темою переговорів України та Польщі. До Києва завітав польський прем'єр Дональд Туск. Очільник уряду пообіцяв фінансову та збройну підтримку майже на 3,5 мільярди доларів. Йдеться про сотні танків, літаки, вертольоти та системи ППО. Більше про черговий пакет допомоги Україні і загалом про переговори з польським прем'єром в сюжеті Ярини Марків. Фінансова підтримка, зміцнення енергетичного потенціалу та безпекові гарантії. В Україну приїхав голова уряду Польщі Дональд Туск. Вперше офіційно після переобрання на посаду прем'єра. У День Соборності разом з українським колегою Денисом Шмигалем політики поклали квіти до стіни пам'яті полеглих захисників на Михайлівській площі столиці. Дуже ефективно. Так переговори з Туском назвав президент Володимир Зеленський. Із головного – новий оборонний пакет для України, спільне виробництво зброї та приєднання Польщі до декларації країн G7. Перша оборонна підтримка є новий польський оборонний пакет. Ми дуже цінуємо таку незмінну допомогу. Є нова форма нашої взаємодії заради більшого масштабу закупівель зброї для українських потреб. Це польський кредит для України. Ми обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром можливості щодо спільного майбутнього виробництва зброї. Друге – це безпекові гарантії. Ми обговорили приєднання Польщі до декларації групи 7. Я вдячний за готовність розпочати роботу щодо двосторонньої угоди між нашими державами. Зеленський і Туск обговорили і питання співпраці в енергетичній сфері, зокрема збільшення та зміцнення енергетичного потенціалу. Польський урядовець, в свою чергу, заявив про бажання брати участь у відбудові України і навіть анонсував призначення уповноваженого з питань відновлення. А ще запевнив у цілковитій підтримці України на шляху до вступу в ЄС. Я буду на форумі Європейського Союзу робити все, щоб не лише Польща, цього не мушу декларувати, але увесь Європейський Союз дуже серйозно потрактували, як ваші європейські амбіції. Ми порозумілися з паном президентом в справі ролі Польщі, яка буде намагатися допомогти у всіх аспектах акцесійного процесу, так, щоб повне членство України в ЄС стало швидко фактом. Щодо ситуації на кордоні, питання безперешкодного руху товарів через спільний кордон обговорив з Туском його колега, прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Вважаємо, що на сьогодні питання вирішено, кордон розблоковано, і спільна робота дає результат. Зі своєї сторони ми пообіцяли докласти максимум зусиль для того, щоб не нашкодити і підтримати польських фермерів і перевізників. Україна запропонувала механізм верифікації експорту агропродукції відповідно до рішення Європейської комісії. Такий механізм уже ефективно працює з Румунією і Болгарією, і ми також пропонуємо його використовувати у наших взаємовигідних відносинах. Будемо оцінювати те, що вже є у відносинах України із Румунією і з Болгарією. Якщо йдеться про зернові питання, знайдемо такий вихід, який буде корисний як для польських хліборобів і виробників, так само і для українських. Серед іншого, сторони обговорили запровадження спільного прикордонного контролю і створення ще 4 нових пунктів пропуску. Денис Шмигаль запропонував польському бізнесу долучитися до будівництва автобану Краковець, Львів, Броди, Рівне на концесійних умовах. Туск цю ініціативу підтримав. Ярина Марків, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.